вас, мої любі глядачі! Дякую, що ви проводите свій час разом із телеканалом «Місто». І пропоную разом спланувати наступний день, 2 серпня, згідно паради астрологів. Овни, новий день кличе вас у подорож, але не звичайно, а надзвичайно оптимістично. Почніть ранок з посмішки і побажайте собі удачі. Тільці, події цього дня допомагають вам мати позитивні емоції і порадують яскравими враженнями. Близнюки, нині ви повною мірою відчуваєте, як життєві плани вдало римуються з реальними справами. Командуйте собі повний вперед. Раки, ви сповнені рішучості і не існує сил, які могли б цьому перешкодити. Правда, буде злегка гальмувати вас ця жара. Леви, вдалий день для початку нової роботи і здійснення задуманого. Цілеспрямована діяльність призведе до перспективних змін. Діви, гасло «трудитись, не покладаючи рук» навряд чи знайде сьогодні відгук у оточення. Віддайте цього разу перевагу романтичному пориву. Терези відчують прилив сил, але не зможете вирішити, куди їх спрямувати. Знадобиться дипломатичний досвід, щоб день взагалі не пройшов даремно. Скорпіони, не бійтесь сьогодні котитись по накатаній колії. Нехай це буде не так престижно, але надійно. Стрільці, не квапте нині події, ваша сила буде зростати весь проміжок часу, доки місяць рухається по цьому зодіакальному дому. Козероги, постарайтесь використовувати свої неординарні здібності не для з'ясування стосунків, а для творчого мислення. Це запорука успіху. Водолію, спробуйте сьогодні не захоплюватись, шукайте конструктивні рішення, критично поставтесь до самих себе. У риб день пройде під знаком захисту ваших інтересів. Віддавайте перевагу прагматичному розрахунку. А прощаючись, я хочу побажати вам неймовірно позитивного настрою. Нехай ніякі зіркові примхи не псують вашого ставлення до життя. А ми побачимось вже завтра на телеканалі «Місто».